По-перше, для мене було надзвичайно цікаво спостерігати, як саме розігрується це засідання Генеральної асамблеї. По-перше, наш президент сидить у перших рядах, що є певною повагою і тому, що приділяється увага Україні. І, по-друге, я би порівнював виступи президента Сполучених Штатів, який достатньо чітко посилав достатньо гарно читаємі меседжі і Путіну, і Порошенко. Наприклад, він чітко сказав, що територія України повинна бути повністю повернута під контроль української влади. По-друге, він чітко посилав меседжі щодо нерозповсюдження тероризму у всьому світі і дуже чудово привів приклад, що тероризму не буде ніде схованки в будь-якому куточку землі на кшталт Аль-Каїди. Чудове було таке посилання про Осаму Бен Ладена, що був терорист, який тероризував весь світ, і як він закінчив. Я вважаю, що для Путіна це також дуже чіткий меседж щодо його дій по підтримці терористичних угруповань ЛНР-ДНР, а також те, що він направляє російські війська вбивати людей в Сирію. Достатньо чітко президент Сполучених Штатів також окреслив найближче майбутнє, і я не згодний з колегою, що ні до чого воно не призведе. Ми порівняємо, як виглядав президент Сполучених Штатів, він був впевнений абсолютно, він чітко маркував, чим буде межі дозволеного, чим можна займатися в світі, чим не можна, і вони несуть відповідальність. А навпроти президент Росії виглядав таким, який був дійсно невпевненим в собі, він запинався на словах, він повторював окремі слова, і дійсно він не відчував себе таким, який володіє, по-перше, ситуацією, і таким, який справляє враження.